не тільки з повітряними кульками. Чи паперовими літачками. Російська опозиція зі зброєю в руках готується звільняти свою батьківщину від тиранії Путіна. Для більшої ефективності її представники об'єдналися, підписавши відповідну декларацію. Церемонія відбулася в українському Ірпені, адже двоє підписантів – Легіон «Свобода Росії» та Російський добровольчий корпус – воюють на боці українських сил. Третій – Національна республіканська армія – веде партизанську війну всередині Росії. Каждый из нас на своем участке делал свою работу, кто внутри России, кто на поле боя. И сейчас мы понимаем, что надо делать следующий шаг. Мы видим, какое количество непонимания, удивления, вопросов вызывает то, что оказывается, есть россияне, которые воюют плеч о плеч с украинцами. Добровольчий російський корпус проти путінських військ воює з 2014-го. Він повністю підпорядковується українському командуванню. 24-го числа більшість наших бойців вже приймало участь в бойових діях, але ми не були зібрані в кучу, не були так централізовані. Хтось був в составі ЗСУ, хтось був, як, наприклад, я в составі ССО «Азов». Давним-давно, ще, мабуть, з 2014-го року було бажання об'єднатися якось вместе у многих людей. Но по-настоящему ми к этому прийшли тільки сейчас. Легіон «Свобода Росії» – новий підрозділ. Створили його у березні. І до його складу увійшло чимало російських військовополонених, які перейшли на український бік. В плену я узнала существование Легіону «Свобода Росії», впоследствии чого вступил в нього. Пройдя проверку спеціальну, я вступил все-таки в ряды Легіону. К нам присматривались, нас проверяли. Сначала все начиналось с мелких задач без оружия, после чего росло доверие, и задачи были более сложные, и уже с оружием. Воюють и перші, и другі на передовій. Мы, Легіон «Свобода Росії», выполняя свои задачи, приземлили очередной хваленый орла. Вначале мы освободим братскую Украину от рашистской нечисти, а потом свою родину от путинского режима. За оцінками ЗМІ, легіон складається із двох батальйонів. Загальна чисельність на червень 2022 року становила 250 вояків. До нього долучився навіть заступник голови Газпромбанку Ігор Волобуєв, який втік із Росії. Я тепер служу в легіоні «Свобода Росії». Та щоб не наражати на небезпеку своїх рідних, бійці підрозділів переважно воліють не розголошувати інформацію про себе. Тому будь-яка інформація, яка стосується вооруження, тактики, системи підготовки легіону, його базування, ми цю інформацію не розголошуємо. Прийде час, історія все розставить на свої місця, ви все узнаєте. Про існування Національної республіканської армії стало відомо нещодавно, після того, як її представники взяли на себе відповідальність за підрив автомобіля ідеолога «Руського міру» та фактично війни проти України Олександра Дугіна, у якому загинула дочка і поплічниця пропагандиста. Себе НРА позиціонує як партизанський рух і записує у свій актив підпали російських військкоматів та автомобілів російських військових волонтерів, а також саботажі на залізниці. В Україні від імені цієї організації виступає російський опозиціонер Ілля Пономарьов. Він отримав українське громадянство у 2019-му. Задача партизан зараз – це підйом народного движення знизу. І це того, щоб добитися розколу еліт зверху. Тому що без цих двох факторів не відбудеться ніяких перемін. Еліти повинні боятися. Вот, по тому, что происходило на похоронах Дугиной, мы видим, что этот месседж явно дошел. То есть там просто ситуация паническая. Об'єднатися ж опозиційні організації вирішили для кращої координації дій, взаємодії з міжнародними та українськими органами влади. Усе заради якнайшвидшого досягнення спільної мети. Всі наші підрозділення, всі наші дії, які ми вели з початку війни, були направлені на одне – на то, что этот режим должен пасть, империя должна умереть, Украина должна победить, эта война должна быть закончена.
Після руйнування імперії об'єднана опозиція визнає право суб'єктів Російської Федерації на самовизначення. Щоправда, сподівається, що більшість з них таки вирішить залишитися у складі оновленої Росії. Свої національні підрозділи у складі ЗСУ, окрім росіян, також мають чеченці та білоруси. Вони ж після падіння путінського режиму розраховують розбудовувати власні звільнені і незалежні держави. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».